Тут і так тільки два слайдики. Отож, адженда, про що ми поговоримо? В першу чергу про Async. Async це займе, я думаю, хвилин 10. Далі про багатопоточність, про потоки, про GCD, про оперейшени, про приклади в коді, про юніт-тестінг асинхронного коду і questions and answers. Я не знаю, чи ми все встигнемо. Насправді, мені здається, що було б добре, якби ми покрили хоча б перших 4. Можливо, треба буде ще декілька сесій створити на GCD Operation, ще одну і ще одну на приклади в коді юніт-тестінг, тому що, насправді, це доволі великий відрізок в цьому, взагалі, в цій темі. Чому я вибрав взагалі цю тему? Ой. Ось тут я просто зайшов в Mobile Community, тут перше було Sync BS Async. Тому я вибрав перше, яке, за що найбільше людей проголосувало, тому... Так, я розумію, що мені б краще було б якийсь фреймворк легенький розказати, якийсь світлінт і тому подібне, але вже якщо людям потрібно і цікаво більше про це дізнатися, то, то я радий про це пояснити. Окей, отож, і якщо все всім сподобалося, то підписуйтесь на мій інстаграм. Тут немає нічого про код, тут просто мої фотографії, лайкайте і enjoy the life. Отож, на цьому моя презентація закінчується. Не знаю, як ви, але я більше так по коду, тому я буду створювати... Так, секундочку, я буду створювати проект. Супер, пупер, апка. Next і create. Отож, створили ми проект, і давайте перейдемо сюди в main. Я буду все пояснювати на прикладах. Так, print hello world. Окей, запринтуєшся? Окей, запринтувалося. Якщо в цьому dispatch queue. Main async. Так ти мені, напевно, не запринтуєшся. Да, так ні. Одну секундочку. Запущу run loop. Тепер має все працювати. Так, є. Hello world. Окей, добре. Поговоримо для початку про Sync vs Async, так? Синхронно виконуються дії, задачі vs асинхронно. Що таке синхронно? Якщо в когось є якісь, наприклад, побажання, ну, чесно, в мене це не презентація, що я просто розказував визначення з Вікіпедії на 20 сторінок, там, що таке Sync, що таке Async. Синхронно – це послідовно, а асинхронно – це не послідовно. Тож я навіть тут відео для вас спеціально зняв. Сьогодні цілий день знімав відео. Отож, дивіться, це наш процесор, це значить наш потік, і це наші задачі. Це перша задача, друга, третя, четверта, п'ята. Давайте ми подивимося, як синхронно це буде виконуватись. Синхронно воно виконується послідовно. Перша задача, друга задача, третя задача, четверта і п'ята. Все, супер. Все послідовно виконалося. Давайте спробуємо відтворити це в коді. Print. Drink. Один, два, три, чотири, п'ять. І як ми бачимо, консоль виконалася все послідовно. Ми можемо поставити тут breakpoint і побачити, що воно завжди буде виконуватися по степоверах послідовно. Все.
Тобто, як би ми скільки разів це не перезапускали, завжди воно буде виконуватися послідовно. Отож, це все стосовно синка. Тепер розкажу про асинхронно. Асинхронно. Один. Перша задача. Друга задача. П'ята. Третя. І четверта. Бачите? Процесор зробив це все асинхронно. Давайте зробимо якийсь мінімальний код для асинхронізації. Перший, другий був, потім п'ятий. Давайте ось так. З блоком таймер. Скедувати таймер. З блоком. Блоки в нас виконуються асинхронно. З інтервалом в 0. Repeats false. І блок. Без блока. Так, і drink 3-4. Виконуємо ось тут. Отож, це є асинхронний код, тобто має бути, як все на відео. Спочатку випав перший, другий, потім п'ятий, потім черга дійде до третього і до четвертого. Хоча це також якби main thread, але черга йде інакше. Як ми бачимо, спочатку йде другий, перший, другий, потім йде п'ятий, потім йде третій, і потім йде четвертий. Все як на відео. Чому так відбувається? Тому що це все один і той самий thread. Тобто, якщо ми зробимо print thread, thread current, то зробимо те саме. Ви побачите, що це є main thread, то воно ставить потім в чергу. Воно проходить main, потім run loop дивиться, чи є ще інші в нашій черзі, і починає додавати. Давайте зробимо трошечки інакше. Покажу вам третє відео на рахунок зациклення. Отож. Так. Перший. Другий. Тут починається якийсь цикл. І на цьому циклі ми і зупинимося. Давайте спробуємо таке реалізувати. Drink 1, drink 2. І після drink 1 давайте зробимо так. Let add рівнює комбуча. Не знаю, чи хтось чув, що це таке, але дуже специфічний напій. Це напій, до речі, він робиться через гриба. Такий чайний гриб, якщо комусь інтересно. Чайний гриб і... Зараз покажу. Комбуча. Ось такий чайний гриб. Якби він запарюється в такій баночці, і потім з цього робиться такий напій комбуча. Дуже специфічний, нікому не раджу. Давайте while a дорівнює комбуча, тоді ми так, цей код ми викинемо. While код a дорівнює комбуча, тоді в нас нічого не буде відбуватися таким. Тоді просто цикл, і після нього можна навіть написати print, не знаю, Nazar log. Не так ніколи не виконається. Як ми бачимо, drink 1, drink 2 вивелося. Такого в житті ніколи не станеться, тому все good. А тепер таке, наприклад, питання. Що буде, якщо ми зробимо dispatch queue main async? І ми тут, наприклад,
теж таки зробимо. Як ви думаєте, код виконається? Думаю, ні. Так, все вірно. Можеш скинути карточку Монобанку. Гривня буде на рахуночку. Це абсолютно вірно. А тому що це також є main thread. І ми навіть можемо запринтувати, нічого не буде. Для того, щоб цей код взагалі виконався, нам потрібно переходити з синка на багатопоточність. Це, як знаєте, колись можемо просто, наприклад, інакший, або можемо просто роздрукувати print thread is main thread. Так, тут is main. Is main. Так, і тут, наприклад, зробити таке саме. Main async. Ми бачимо, що це в обох випадках це є main thread. А він взагалі сюди не вийде. Ми можемо звідси туди забрати. Ось це. Бачите, що це буде сюди main. А для того, щоб взагалі після циклу, наприклад, ось тут давайте просто зробимо while true. А для того, щоб виконувався код в багато потоках, нам потрібно ставити інші потоки. А це такий якби флешбек до GCD, NS Operation. Давайте ще раз, що ми будемо говорити. Sync. Sync. Thread. GCD. Operation. Real project. Не project. Real code і unit testing. Question and answers. Я не пам'ятаю, яка там кнопочка відповідає за це end. Хоча не пам'ятаю. О, вона. Окей, добре. Отож, цей код також не виконується, як ми вже зрозуміли. Для того, щоб він виконався, потрібно, наприклад, його поставити просто в іншу чергу. Global. Is main true, is main false. Давайте тут, наприклад, напишемо print Nazar is super cool man. Звичайно, вона буде виконуватися. Тому що це інший потік. І відповідно йому паралельно, що тут повністю весь цикл зациклився. Окей, добре. Тоді ще один тільки малесенький флешбечок до GCD. І після цього вже перейдемо по порядку. Dispatch key main drink 3. І після цього drink. Drink 4. Drink 5. While true. 4. 5. 6. 7. Отож, як ми бачимо, це є повністю все main thread. Тобто, це, якщо ми поставили всередині, воно також є мейном. Але як взагалі буде виконуватися ці команди, ці дії? Тобто, воно буде спочатку йти drink 1, drink 2, і потім воно, відповідно, буде спочатку йти по main 3D, не по цьому. Це є черга. Тобто GCD, воно діє не на потоках, воно діє на чергах.
Тобто ми тут просто ставимо щось, яке додасться до черги. Тобто після того, як виконається все з мейн-треда, вона подивиться, чи є в нас щось ще в черзі до мейн-треда, і вона його доплюсує. Тобто буде спочатку 1, 2, 4, 5 і тоді 3. Давайте перевіримо. 1, 2, 4, 5. Ой, while true мені тут не потрібно. 1, 2, 4, 5 і 3. Так все виконується. Це такий ще невеличкий флешбек до GCD. GCD взагалі Apple рекомендує працювати тільки з GCD. Він рекомендує працювати з тредами, так як GCD якраз під капотом юзає 3D, але про 3D я буду розказувати, так як хоч з ними не рекомендовано працювати, але це потрібно знати. На співбесідах точно питають. І ще так про GCD. GCD взагалі раніше мав в свіфтах першому, другому C-подібний синтаксис. З третього свіфта він вже повністю свіфт-подібний синтаксис. Як взагалі GCD працює? GCD працює на тому, що він дивиться на ядра. Тобто, наприклад, якщо є процесор з одним ядром, і є задача виконати, GCD працює на serial or concurrent, тобто воно працює якби послідовно або паралельно, тобто воно вирішує на основі ядер. Якщо, наприклад, є якийсь iPhone 4, і там треба щось виконати через dispatch queue, він подивиться, що там, наприклад, одне ядро і якісь задачі воно не може паралельно використовувати, вони просто будуть виконуватися послідовно. Якщо ядер є більше, 2, 3, а задачі, наприклад, 10, то вони просто будуть дуже так швиденько переключатися між собою. Тобто це, бо переважно одне ядро відповідає за одну задачу. Якщо ж це, наприклад, ось так є, одне ядро, тобто це є процесор, одноядерний процесор, і тут, наприклад, є два потоки, які процесор хоче виконати паралельно. Тобто, як це все буде відбуватися? Він не буде їх виконувати повністю, весь відразу, наприклад, процес всю дію. Він по чуть-чуть, наприклад, трошечки це виконує перший, з першого потоку, потім буде чуть-чуть виконувати з другого, і так тому подібне. Бачите, повністю до кінця нічого не виконується. Виконується просто по чуть-чуть, воно дуже швидко виконується. Ви практично навіть, можливо, не замітите, як воно відбувається. Але воно дійсно мілісекунди якісь там програє, і тому, да. Так, вже додивимося. Старався, стільки води сьогодні було. Отож. Це є на рахунок багатьох задач на одному ядрі. Якщо ж це не є якийсь iPhone 4, який має одноядерний процесор, а 10-й iPhone, MacBook, iPad, якісь нові, там є декілька ядер, то процес буде виконуватися правильно. Будуть виконуватися. Одну секундочку. Ось. Це є перший процесор з одним ядром. Це є процесор двохядерний. Одне ядро і друге ядро. І відповідно виконується повністю, виконується швидко і відповідає за свою роботу повністю процесор за свої задачі. І вже теж додаємося. Так. Окей, і тепер на рахунок, наприклад, як взагалі процесор в цьому всьому відбувається, як це все, якщо ми тут зробимо global, це буде інший потік, тут зробимо також while true,
поки що while true. Давайте ми просто подивимося на CPU, а наше. Ми бачимо, що CPU працює на 100%. А чому воно взагалі працює на 100%? Тому що цей код виконався, тут немає ніякого зациклення, і, але як ми бачимо, drink 3 прийшов, тут все добре. Давайте, якщо ми зробимо, наприклад, ще раз наголошу, тобто тут зараз 100%, і бачимо, що наш перший thread працює просто як мурашка, працює. От. Давайте зробимо такий самий тут while true. Ми побачимо, що у нас буде два потоки вже, і CPU має працювати вже на 200% від своєї загруженості. Бачимо thread 1, thread 2. Окей, і бачите, що цей thread 2 якраз він ось цей, global, і перший thread — це ось ці два зациклення. Тож давайте тепер без флешбеків поговоримо саме про 3D. І вже тут буде саме код. Окей, thread. Давайте зайдемо в... До речі, треба ще пам'ятати про 3D. Коли їх потрібно використовувати, навіщо їх потрібно використовувати. В деяких моментах час створення 3D може перевищувати час дії 3D, тому треба це все інвестигейтити. І якщо, звичайно, вас, ви там, наприклад, хочете створити просто окремий thread, який буде відповідати за загрузку зображень з інтернету чи за загрузку якоїсь інформації з інтернету на NSURL session, на ще чомусь, це можна так використовувати, звичайно, тому що це все залежить від вашого інтернет-з'єднання, чи воно швидкісне, чи ні, і це дійсно може бути доволі довго. Окей, давайте перейдемо просто в документацію треда. Як ми бачимо, тут є багато різної інформації. Давайте я просто її все скопіюю і буду по порядку розказувати, що це і навіщо. Так. Отож, треда. Так, давайте спочатку про ініціалізацію, про створення тредів. Так. Так, лишнє я буду видаляти, щоб воно не так багато місця займало. Ні, да, правильно. Отож, давайте для початку поговоримо про створення тредів. Як взагалі їх можна створювати і навіщо? Так, що нам говорить документація? Документація говорить нам про ініціалізатори. Давайте спробуємо просто перестворити thread. Так, давайте створимо просто клас. Від thread без проблем можна наслідуватись. На зараз thread, який буде наслідуватися від thread. І тут є основна функція main, яка завжди виконується. Main. І давайте тут
зробимо якийсь також цикл безкінечний. While. While true. Print. Давайте що будемо роздруковувати? Давайте будемо роздруковувати thread current name. Окей. І давайте зробимо sleep. Sleep на 5 секунд. Ну, звичайно, мені тут не буде так канати. Sleep. Time for interval. І Nazar thread. Interval 5. І давайте зробимо екземпляр класу. Це є перший принцип ОП, наслідування. Let Nazar's дрівні Nazar thread. І що буде, якщо ми зараз просто це зробимо? Нічого не буде. Тому що ми не запустили thread. Для того, щоб запустити саме наш thread, нам потрібно його стартнути. Nazar start. Давайте ще дамо йому ім'я, як ми його якраз роздруковуємо. Nazar's name дорівнює Nazar's thread. Окей, і давайте запустимо. Ми бачимо, це буде виконуватися кожних 5 секунд, Nazar's thread. Якщо ми забрали б цей sleep, то наша програма дуже швидко, ви бачите, навіть дуже важко прокрутити це все. Тому краще такого не робити. Якщо, звичайно, якась операція і цикл while true. Тому давайте ще раз зупинимося на цьому. Якщо ми підемо навіть в CPU, то ми побачимо ось тут наш thread. Він наш Nazar thread, так і названий. Тут якраз є його name. І тут воно повністю спрацьовує. Це є один з методів для виклику тридів. Окей, давайте спробуємо інакший метод. Що в нас тут є ще? Так, convenience init target selector. Супер. Так. Що нам потрібно? Нам потрібно Nazar's, дорівнює Nazar's thread і так, name ми залишимо. Дивіться, що ми тут зробимо. Ми тут заберемо повністю thread, тобто воно вже не наслідується від thread, так. Ніяких override тут не треба. Можемо просто собі зробити функцію main. Ага, тут вже, я так розумію, не потрібно, тут можна просто ввести sleep 2 або sleep 5. Щоб було так само. Nazar's name, Nazar's start. Отож, одну секундочку. Потрібно його переініціалізувати. Давайте зробимо let thread рівня thread і використаємо, наприклад, target Nazar's selector собачка selector. І тут маємо використати метод nazars.main. Не важливо, чи це main, чи це якийсь інакший об'єкт, nil, нехай буде. І тут вже можемо зробити thread name дорівнює nazars і thread start. Start. Отож,
так, є Objective-C. Собачка. OBGC. Окей. І як ми бачимо, все виконується через ось такий ініціалізатор з таргетом селектором. Тут також є свої підводні камені. Ще одна причина, тільки щоб не працювати з тредами. Наприклад, Nazar може бути опшеналом. Так. І тут, наприклад, використати ось так. І старт. Старт. І тут зробити Nazar дорівнює nil. Так. В цьому випадку також буде зациклення, так як ось цей селектор, він буде тримати якби ссылку на Nazar. Якщо ми зараз будемо бачити, якби на зараз він вже дорівнює якби nil, але ссылка на нього тримається селектором і можуть бути потенційно багато ліків, якщо є якась ось така трабла. Отож, це був другий спосіб створення потоків. Де він є тут? З таргетом. Тепер ми можемо просто створити його через лок. Ось цей. Це буде просто thread. До речі, на рахунок того, що взагалі ось цей main. Тобто в нас є в треді цей main. Start. Це він викликає entry point. Entry point якраз це ось цей main. Тобто, відповідно, якщо ми робимо ось тут, ось цей селектор main, це якби йде в 3D як main. Тобто воно перезаписується. Давайте спробуємо просто thread. Thread. Просто через блок. І все, тут буде точно так само. Thread. І тут просто прописуємо while true, print thread current name sleep 5. Тобто цього нам вже не потрібно. І цього також. Запускаємо і бачимо, що воно все виконується. Це якби також є один з ініціалізаторів для треда з блоком. Окей. Давайте тепер подивимося на два дуже старих ініціалізатори. Тобто це навіть, я би не сказав, це не ініціалізатор, це є створення треда. Detached thread і detached thread selector. Тобто воно створюється подібно. І взагалі, вчора читав, деякі статті дуже не рекомендується використовувати саме ці два методи, тому що ми не можемо ніяк на них повпливати. У нас немає там ніякого ні thread start, ні thread cancel. Це просто виконується. Тобто ми не можемо, наприклад, у нас є там thread. Nazar thread, який навіть буде наслідуватися від среда. Ми не можемо просто зробити Nazar і detach якби цей метод створити. Він виконується тільки з класу thread. Detach new thread, і він так само виконується або з кодом, або з блоком. Все, що він тут робить, він просто створює новий thread, на який ми ніяк нічого не можемо вплинути, який ми не можемо зупинити, який ми тут не... Тобто, бачите, зараз я не прописую ніяких стартів, нічого такого, просто запускаю і він автоматично сам створюється. Ми тут не можемо йому також засадити ні нейму,
нічого. Окей, це є на рахунок з блоку. Detached new thread, and і є ще один detached this selector. Воно виконується дуже подібно до ось цього. Є Nazar thread. І detached new thread this selector. Selector іде Nazar. Давайте заберемо цей optional. Nazars.main target Nazars і with new. Тут, тобто, буде те саме. Cannot convert. Ой, sorry. Цього не потрібно. Main Nazars thread while true. Selector, ой, перепрошую. Selector. І запускаємо. І як бачимо, виконується все те саме. Через кожних 5 секунд виконується current main. Окей, це на рахунок створення тридів. Ще раз, якщо все-таки вирішите працювати з тридами, два останніх я дуже не рекомендую з ними працювати. Вони були на старих версіях iOS. Тобто нові вони є доступні, наскільки я знаю, з 10.5 ініціалізатори. Ці. Напишемо з 10-12, але насправді вони ще раніше були. І якщо потрібно підтримувати якісь дуже старі iOS, то, можливо, потрібно використовувати їх, але я з таким ще не стикався. Окей, добре. Давайте забудемо про ці вже нарешті створення тридів і перейдемо вже до пріоритетності, про колстеки, про quality of service і про thread priority. Отож, так, будемо потрошки просто звідси видаляти те, що я вже сказав, щоб я не повторювався. Current. Current – це все те, що ми тут перевіряли, який зараз саме current 3D. Думаю, можна його звідси забрати. Thread dictionary. Thread dictionary – це є, коли ви плануєте, наприклад, щось зберегти всередині 3D. Тобто, якщо вам потрібна якась інформація про те, як довго зараз цей thread працює, чи вам потрібна просто якусь там інформацію про скільки там вже часу пройшло, чи скільки там мегабіт щось займає, то ви можете використовувати цей thread dictionary, причому ви можете сюди додавати ключі, це без проблем. Секундочку. Thread dictionary. Так, це просто mutable dictionary, звичайний. Якщо ми зайдемо всередину, то ми побачимо, що you can use the return dictionary to store thread specific data. Ось це, і як ми бачимо, foundation це сторить з NS connection і NS assert handler instances. Тобто, ну, це дуже специфічно, це рідко з цим стикаються. Це більше для івентів і для покращення перформансу, я б сказав. Sleep. Sleep – це те, що я якраз часто використовую. Воно зупиняє роботу потоку на певний інтервал, тобто в секундах. Тобто воно тут, наприклад, зупиняє там на 5 секунд. Відповідно, потік не працює нон-стоп while true і мені принтує по 1 мільйону значень, а через кожних 5 секунд воно буде розпринтовувати. Exit. Назар thread.
Давайте ще раз наслідуємося від середа. Override. Окей, і exit так само оверайдиться, але, наскільки я знаю, Apple також не рекомендує його використовувати, тому що це може заважати, чи взагалі через це може перестати. Ну, секундочку, сюди і назад зверт. Через це може не деалокейтнутись до кінця thread і не видалитися інформація. Тобто, якщо ми подивимося на документацію, тобто тут переважно можна, я не знаю, щось написати, а-ля print. Thread are going to exit. Він відправляє івент в thread manager, наскільки я пам'ятаю, про те, що він збирається вийти просто. Thread. Exit. Help. And так, як ми бачимо, що перед тим, як вийти, цей метод постить NS thread will exit. Це щось типу як view will disappear. Тобто перед тим, як апка має закритися чи щезнути, буде виконуватися метод view will disappear. Ну і тут буде виконуватися, що view will exit. Тож, давайте це також видалимо про exit. О, тепер про main я б хотів би також розказати. Насправді не розумію, навіщо вони сюди це поставили. Тому що main, бажано взагалі main не використовувати на ваших середах. Тобто потрібно використовувати start. Якщо ви використовуєте main, мені здається, що це мало бути більше всередині під капотом, якби нашого середа. Але чомусь нам все-таки дав доступ до цього. Якщо ви, наприклад, сюди Nazar's name дорівнює Nazar's thread, і Nazar's, якщо ви виконуєте старт, то ви побачите, що бачите, name є Nazar's thread. Тобто супер поправка Nazar's thread і name Nazar's thread все прекрасно виконується. Якщо ж ви будете використовувати main, воно буде достукуватися до, воно також буде якби цей код виконувати, але просто не в нашому триді. Воно буде використовувати в main триді. Що ми зараз, наприклад, скомпілимо це, то ми побачимо, що зараз name, бачите, є не Nazar's thread, а name саме є main thread. Тобто також може бути з цим трабли, тому не використовуйте в ваших створених потоках main. Це є велика помилка. Старт. Окей. Тепер на рахунок priority. Є в Trada така штука, як quality of service. Не знаю, чи хтось стикався. Насправді воно є не тільки в Trada, воно багато дає. Типу в GCD воно також є. Давайте просто їх перевіримо. Тобто Nazar's quality of service дорівнює, як ми бачимо, це є enumeration quality of service. Якщо ми зайдемо всередину, ми побачимо, що їх тут є в загальному 4. Це є User Interactive, User Initiated, Utility і Background. Default, наскільки я пам'ятаю, це не є як окремий thread, просто якщо не знаєте, що ввести, це можна ввести default, і воно буде думати, тобто сама система вирішить, який краще поставити Quality of Service, або User Interactive, або Utility. Здається, між цими двома.
точно не скажу. Давайте краще в документації подивимось. Some quality of XR level between NS quality of service user interactive і utility. Так, між user interactive і між utility. Тобто це може бути user interactive, відповідно, воно може виконуватися так само, як user interactive. Воно тут є по черговості. Тобто, в першу чергу, найбільш важливим є user interactive. Після нього user initiated, після нього utility. Тобто, user interactive він іде для не main, не на UI-ку, але біля UI-ки. Тобто, на якісь також дії користувача і те, що для користувача є дуже важливим. І так в пріоритетності до бекграунду. Бекграунд, він є найменш важливим. Це може бути якась загрузка фону у потоці і тому подібне. Давайте зараз просто попробуємо зробити декілька класів. Давайте спочатку зробимо клас User Interactive. User Interactive. І тут зробимо не while true, давайте зробимо var i дорівнює нулю, і while i менш рівне 100, print. User Interactive і дорівнює і плюс один. Так, це заберемо звідси. І var User Interactive дорівнює User Interactive name також user interactive і user interactive. Давайте створимо декілька таких класів ще напевно їх створювати по одному. Ну, ясно. Так, user initiated. Окей. Скомпілили. І тепер перейменуємо. User initiated. Окей, okay. User initiated. І давайте тепер що зробимо для utility. Utility і для бекграунду. Так, бекграунд. Ну і ладно, вже така п'янка пішла, то давайте ще для дефолту зробимо. Покажу ще на прикладі, що дефолт може бути навіть важливішим, ніж user interactive деколи. Дефолт. Так, все тут так воно не піде, да? Ок.
Cannot be used. Okay. Default. Have a default of them. Ладно. Default of them. Default of them. И давайте так, в принципі. Так, default один. Так, це є default. Це є background. Це є utility. User initiated. І давайте скомпілимо. Тож. Так, з utility. Угу. Тут, напевно, погано background десь за сета. Name. Background. І quality of service. Так, давайте ще раз. А, сорі, точно. Background. І ось тут, як ми бачимо, background буде завжди в самому кінці. Тобто виконується самим останнім. Тобто, якщо ми візьмемо по фільтрації сотка, ми бачимо, що в кінці завжди є background і utility, і перші три user initiated, user interactive і default. Вони можуть чергуватися, тому що тут тільки є 100, якщо ми будемо, я думаю, тисячу чи декілька тисяч, то, звичайно, user interactive буде першим. Тобто, можете собі зараз замітити, background і utility є останніми, і ось ці перші три, вони будуть мінятися. Initiated, interactive, default, initiated, але background і utility будуть завжди кінцеві. Тобто, якщо ми тут зайдемо, то ми бачимо, що по пріоритетності цих тридів, якби йде, що інтерактив йде на початку, потім utility. Ну, тобто це не так суть важно, але суть важно, що background і utility вони реально будуть в самому кінці, тому якщо вам потрібно все-таки зробити якісь низькорівневі задачі, загрузки фотографій і тому подібне, то потрібно використовувати саме ці два. Background і utility. Так, давайте я зараз звідси. Так, quality of service. Розібралося з quality of service. Так, тепер дивіться. Thread priority. Thread priority. Set thread priority. Set thread priority. Це є все, по суті, одне і те саме. Ми можемо просто замість quality of service, наприклад, так, ага, це дефолт. Добре, замість quality of service сетати set priority. Як же там цей метод називався? Set thread priority. Set thread priority. Thread priority. Double дорівнює 0. По дефолту thread priority стоїть 0,5. Ми можемо їх від 0 до 1 міняти. Це, по суті, буде те саме, що, що quality of service, але тут ми можемо просто більше трошки навіть значень посетити, можемо поставити 0, 0,1, 0,2, 0,3, 0,10. Але суті воно не міняє, тобто це є просто пріоритетність нашого потоку, яка може дуже сильно варіюватися. Я думаю, немає сенсу зараз на цьому сильно зупинятися. Так, одну хвилиночку, я перепрошую, я так подивився, що в мене займак. От, добре, на рахунок thread priority. Думаю, тут немає питань виникати. Name. Name ми розібрали. Це є просто, коли ми сетаємо name для 3D, він для нас видний ось тут.
Tags. Background, default. До речі, якщо ми зробимо всюди while true для дефолта, бекграунда, мейна, initiated. Сюди вони всі будуть зациклені, і ми можемо побачити на нашому CPU, що у нас якби є ось тут всі ці наші 3D. Ось тут іде якраз порядковість радів. Ми бачимо, інтерактив іде другим, initiated третім, utility четвертим, background п'ятим, default шостим. І всі працюють як мурашки поті чола. Тож, добре, давайте перейдемо далі. Перейдемо далі до... Так, я бачу, у нас не так багато часу ще лишається. Name забираємо. Is main thread. Із мейнсред це є просто булівський флажочок, щоб дізнатися, чи це є головний потік, чи це є не головний потік. Якщо ми будемо принтувати із мейнсред в кожному з наших із main із main thread. В кожному з них, звичайно, це буде, що ні, це не main. Так. Тут background utility differentiated. І ось тут можемо ще запринтувати, із main він буде true. Current is main. Як ми бачимо, що наш дефолт є main thread-ом, всі інші вони є нашими кастомами, які ми створили. Добре. На рахунок цих двох, думаю, всім ясно. На рахунок старта. Старт – це є нашим entry point. Ми з нього просто починаємо. Старт – це є просто entry point для класу main. Тобто ми запускаємо так наш потік. Тобто якщо ми не будемо запускати його через старт, у нас нічого не буде відбуватися. Ми бачимо, що ніякий з цього коду не виконується, тому що ми просто їх не викликали. Ми по цьому також не має бути питань. Так, на рахунок цих двох. Callstack return address and, і callstack symbols. Не рекомендував би з цим всім працювати. Ну, якщо вам цікаво, це є сугубо для дебагінгу. Тобто ось це якби, це все якби ось цей callstack. Якщо у вас підключений якийсь крешлітік чи ще щось, воно все буде показуватись, і ви, відповідно, можете по тредах перевірити, що, як, яка адреса, среда, який стек і тому подібне. Якщо потрібно, це просто дуже довго зараз займе, якщо я буду це дебажити в крешлітиці, в крешлітику заходити. Тому краще перейду відразу до ось цих чотирьох, вони є насправді важливими. Так, що в нас є? Давайте це все повидаляємо. Я думаю, воно вже тут нікому не потрібне. Так, давайте переназву. Nazar. Red. Print is main. Окей.
Отож, що взагалі це є? Це ось ці три: is executing, is finished, is canceled. Це є просто флажочка. Як вони взагалі працюють? Є, до речі, cancel. Це також зараз про це поговоримо. Давайте зробимо цикл. While true, print, print, thread, current, thread, current, write a name, okay, is sleep, sleep, that, зараз будемо не знов соритись. Окей. Добре, давайте будемо по черзі тоді їх робити. Перед стартом давайте спочатку спробуємо. Print. Is executing. Executing. Це буде Nazar thread is executing. Start. І давайте коли робимо таке саме. Ось тут. І що ми побачимо? Ми побачимо, що is executing є на початку false, так як ми його ще не викликали. І після того, як ми вже його викликаємо, і ми відповідно його завжди, він завжди буде true. Він ще виконується. Це на рахунок с executing. А тепер на рахунок, ми також як executing буде, наприклад, false, якщо ми просто його не виконуємо, і тому подібне. Або якщо... Ще ні, давайте спробуємо тоді ось так. Nazar thread. Cancel. Отож, cancel він, що він взагалі робить? Cancel він говорить треду про те, щоб тред зупинився. Він його не зупиняє, він говорить просто йому, що він зупинився. Тобто, наприклад, що ми зараз поставили. Executing тут вже не потрібно. Тут потрібно is cancel. Canceled. Якщо ми тут сказали йому cancel, як бачите, це не виконується. Але чому це не виконується? Тому що тут якраз воно синхронно все зробилося швиденько. І відразу сказав, щоб не виконувати, і він не встиг почати виконуватися, тому він не виконується. Якщо ми, наприклад, зробимо ось тут sleep на 2 секундочки і запустимо ще раз, то ми бачимо, що наш код, зараз, секундочку, бачите, наш код знову виконується і виконується, незважаючи на ось цей cancel. Тобто cancel, він просто сказав коду, ну, давай, виконайся, закривайся вже потрошки. Але закрити його ми маємо самі. Тобто це якраз є більше про флажок із фініш. Це тобто все із cancel. Я вже розказав це добре. І про флажок із finished. Тобто бачите, якби cancel ні на що не впливає, якби далі повністю все виконується. Щоб це якби захендлити, можна просто тут зробити, наприклад, давайте time interval зробимо 1. Давайте без цих принтів. І давайте зробимо ось тут while is canceled. Тобто воно буде виконуватися до тих пір, доки воно не буде виконуватися до тих пір, доки воно не канцельнуте. Коли воно буде канцельнуте, воно вже перестане виконуватися. І тут ми можемо, наприклад, перевірити на is finish. Is finished.
is finished. І сюди виходить sleep 2, тут іде на одиничку. Тоді після цього зробимо ще раз sleep 2 і розпринтуємо ще раз is finished. Так, і main is cancelled 2. Два рази маю роздрукуватися. Is finished fault, is finished false. І проходить 2 секунди, is finished true. Тобто, ось так це відбувається, так це працює. Ну, да. Таков путь. Як бачу, то це вже 10 по третій. Так, відразу хочу сказати, що сорі наперед, якщо зайняв дуже багато вашого часу. Я думаю, що на цьому уроку поки що все, тому що GCD є темою не менш фундаментальною, ніж тради. GCD просто під капотом використовує тради. Я думаю, що перед тим, як розказувати про GCD, мені потрібно було розказати саме, що вони юзають під капотом і як це все використовується. Operation – це є ще більш високорівневе, воно буде використовувати взагалі під капотом GCD. І після того вже, можливо, якби, якщо я на наступну сесію підготував би GCD Operation, і потім вже якби, показав би, як це все працює в реальному коді з реальними якимись прикладами. Ну, на сьогодні в мене все.